Добрий вечір. Традиційно у цій годині ми підсумовуємо головні події сьогоднішнього дня. У студії працює Тетяна Філіпова. Спочатку коротко про головне. Поміряти тиск і дізнатися свій рівень цукру в крові миколаївці могли сьогодні просто в одному з торговельних центрів. Давлення поміряли і глюкоза в крові. Які результати? Ну, давлення повищене, а глюкоза в крові нормальна. Я буду знати, що я здорова, нездорова, коли обращатися к врачу. Я, наприклад, довольна дуже. Здоров'я для всіх. Під таким гаслом у Миколаєві відбулася акція з нагоди Дня здоров'я. Керівники двох торговельних центрів не впустили рятувальників на перевірку. Не допущено до перевірки інспекторів. Що зафіксовано на відео та залученням органів Національної поліції в Миколаївській області. За результатами перевірки було складено акт про недопущення до перевірки по двом об'єктам ТОВ «Новострой Люкс». Миколаївці б'ють на сполох. Кажуть, просто під житловими будинками проклали високовольтний кабель. Він мощний. Він потужний, надзвичайно. Він якщо бахне, а бахне він обов'язково, тому що є така річ, як старість металу. Є випадкові споруди в метрі від будинку, та якийсь телепень щось всуне. Чи дійсно існує небезпека для жителів, розбирався наш кореспондент. Здоров'я для всіх. Під таким гаслом в одному з миколаївських торговельних центрів відбулася акція з нагоди Дня здоров'я, який відзначається завтра. Миколаївці мали змогу безкоштовно перевірити рівень цукру у крові та виміряти артеріальний тиск. 7 квітня весь світ відзначає День здоров'я. Саме з цієї нагоди Миколаївський обласний центр здоров'я за підтримки соціально відповідального бізнесу влаштував інформаційно-просвітницьку акцію. Організатори розповідають, іноді люди самі не знають, чи мають проблеми зі здоров'ям. Такі ось заходи дуже корисні, тому що якщо мені не зраджує пам'ять, минулого року під час акції ми виявили близько 37 осіб, у яких рівень цукру в крові був дуже сильно підвищений. І ми знаємо, що вони звернулись до лікаря, і ми знаємо, що їм надана допомога. Тобто робимо ми це не дарма. Миколаївці не одразу долучилися до участі. Багато хто з цікавістю спостерігав за роботою медиків, проте проходив повз. Але за 20 хвилин бажаючих перевірити стан свого здоров'я побільшало. Давлення поміряли і глюкоза в крові. Які результати? Ну, давлення повищене, а глюкоза в крові нормальна. Я буду знати, що я здорова, нездорова, коли обращатися к врачу. Я, наприклад, довольна дуже. Бачу, що тут проходить така акція. Я долучилась до цієї акції. І я сахар довго не міряла. А сказала, що сахар міряють, і я долучилася. Дуже, дуже дякую. Найбільше виявило бажання перевірити своє здоров'я люди похилого віку. Проте і молодь не залишилася осторонь. 30-річний Роман постійно слідкує за самопочуттям. Каже, вживає тільки корисну їжу з натуральних продуктів. Ніколи не вимірював рівень цукру у крові, але цікавість перемогла. Мені цікаво, в якому стані, власне, моє здоров'я. В першу чергу цукор. Я його ніколи в житті не міряв. Але якщо я вживаю продукти з малою кількістю цукру і той цукор бурий, то я розумію, що у мене проблем бути не повинно. Ну треба ж якось перевірити було. Я також вирішила долучитися до акції і дізнатися свої результати. Аби виміряти рівень цукру у крові, не снідала та не пила воду. Глюкометр показав результати 5,6 мілімолі. Цукру в крові 5,6. Це говорить про те, що у вас чудовий, хороший аналіз. Вам можна їсти солодке, шоколадки. Нормою для дорослих вважаються результати від 3,89 до 5,83 мілімолі. Відхилення може свідчити про захворювання на цукровий діабет, ендокринні порушення, хвороби печінки та інше. Медики радять у цьому випадку одразу звернутися до лікаря. Світлана Кльосова, Артем Беліпов, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітників ДСНС не допустили до позапланової перевірки пожежної та техногенної безпеки одразу в двох торговельних центрах, які належать одному товариству з обмеженою відповідальністю. Що приховують їх власники, дивіться далі. Незважаючи на завчасне повідомлення власників торговельної мережі про перевірку, провести її не вдалося. Причина – перешкоджання діям посадових осіб. Співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій, попри присутність поліції, до магазинів просто не пустили. Аргументували тим, що на час інспекції на об'єкті не було ані керівника, ані іншої уповноваженої особи. Не допущено до перевірки інспекторів. Що зафіксовано на відео
та залученням органів Національної поліції в Миколаївській області. За результатами перевірки було складено акт про недопущення до перевірки по двом об'єктам ТОВ «Новострой Люкс». Журналісти, які все ж таки пройшлися коридорами торговельних центрів, побачили, що в обох будівлях зачинені евакуаційні виходи та захаращені шляхи евакуації. Нагадаємо, після масштабної трагедії у сусідній державі Кабмін доручив позапланово перевіряти місця масового перебування людей. На Миколаївщині під інспекцію припадають понад 1200 таких об'єктів, серед яких торговельно-розважальні центри, школи, дитячі садки тощо. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Великодніх свят миколаївські рятувальники організували тактико-спеціальні навчання у найбільших церквах міста. Серед них і кафедральний собор Касперівської ікони Божої Матері. У храмі розпочалась пожежа. Вогонь буцімто охопив підсобні приміщення дзвіниці площею 60 квадратних метрів, відрізавши вихід двом півчим, що залишились на другому поверсі. Були відпрацьовані дії особового складу під час виникнення умовної пожежі на куполі кафедрального собору Божої Матері. Особовий склад відпрацьовував дії з подавання стволів ланками газозахисної служби та подачу лафетного стволу за допомогою автодрабини. Рятувальники евакуювали людей та розпочали гасіння умовної пожежі. До тактико-спеціальних навчань залучили 6 одиниць техніки та 16 співробітників Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Мета тренувань – вивчення об'єкту та профілактика виникнення пожежі під час релігійних свят. В цей день на церковну службу для освячення головних пасхальних символів, продуктів харчування тощо в культові заклади приходитимуть чимало людей. У зв'язку з тим, що громадяни використовують свічки, лампадки, це в свою чергу є джерелом відкритого вогню, збільшується ризик виникнення пожеж. З метою недопущення виникнення надзвичайних подій в культових закладах рятувальники Миколаївщини проводять профілактичні заходи. Подібні заходи напередодні Великодня відбуваються щороку. Кожного разу змінюється легенда навчань та кількість дійових осіб. Цього року знову ж таки прийшли навчання на території нашого собору, тому від парафіян нашого храму хочу висловити подяку всім менесникам за проведені навчання, проведені необхідні заходи щодо обезпечення порядку. І тому вітаю всіх з наступаючим святом Воскресіння Христова. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. До подій на сході України. Там російсько-окупаційні війська продовжують ігнорувати Великоднє перемир'я. Загалом за минулу добу ворог здійснив 27 обстрілів по позиціях українських захисників. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. На Донецькому напрямку із заборонених 120-мм мінометів противник вів вогонь по оборонцях Лебединського. 82-мм міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети, снайперську та стрілецьку зброю ворог застосував по захисниках Водяного. Також під вогонь з гранатометів та стрілецької зброї потрапили наші укріплення поблизу Новотроїцького, Верхньоторецького, Авдіївки, Павлополя та шахти Бутівка. Продовжуємо випуск. Мешканець Інгульського району перейнявся тим, що за його вікнами проклали високовольтний кабель. Чоловік переконаний, роботу виконали з порушеннями і це небезпечно. В ситуації спробувала розібратися Валентина Гурова. Кабель проклали від підстанції біля обласної інфекційної лікарні до Палацу культури «Молодіжний». На те, що траншею розрили під вікнами, Віктор особливої уваги не звернув, а на сполох почав бити, коли дізнався від знайомих, що роботи проводять з порушеннями, не дотримуючись необхідної глибини та просто заривають землею. Він потужний, надзвичайно. Він якщо бахне, а бахне він обов'язково, тому що є така річ, як старість металу. Є випадкові споруди в метрі від будинку, та якийсь телепень щось всуне. І якщо волога погода, він під садком проходить, під школою. Якщо волога погода, і там хтось щось випадково копати буде, корінець якийсь, воно як гахне. Чоловік переконаний, це необхідно переробити, аби було безпечно для людей. Просто не можна це дозволяти. Там має бути щось зроблено таким чином, щоб воно, ну, хоч в якійсь мірі відповідало якимось нормам безпеки.
Через парк «Юність», що на Театральній та далі по вулиці Чайковського, дійсно є закопані траншеї. Директорка Палацу культури «Молодіжний» Юлія Захарова, спираючись на документи від підрядника, розповіла. Укладання кабелю постійно контролював представник «Миколаївобленерго», що задокументовано. А всі роботи проведені згідно з правилами улаштування електроустановок. Кабель, який прокладається в траншеях, він силовий, з алюмінієвими жилами. Кабель, який прокладається в траншеях, він силовий, з алюмінієвими жилами і броньований. З приводу другого пункту, що його кладуть на землю, це абсолютна нісенітниця. І я, чесно кажучи, не знаю, як таке могло статися. Це просто домисли чоловіка. Це не могло пройти, це просто якісь домисли молодого чоловіка. В документі від підрядника йдеться про те, що глибина траншеї 70 сантиметрів. Під кабелем піщаний насип, а накривається він керамічною цеглою. Крім того, Юлія Захарова запевнила, по закінченні всіх робіт пошкоджене покриття відновлять. Якщо треба, ми можемо надати всі документи у відкритому доступі будь-якій людині, яка захоче прийти перевірити, яка переживає про наше місто, як, зокрема, чоловік про життя дітей. Будь ласка, нехай приходять, дивляться. Також керівник установи заявила про готовність в разі необхідності разом з представниками «Миколаївобленерго» та фірмою-підрядником після свят провести прес-конференцію та розповісти про виконання роботи. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі Миколаєва скаржаться на відкритий люк. Прямо біля дороги, на розі вулиць Генерала Карпенка та Курортної. Заяву до Миколаївводоканалу, а саме цьому підприємству належить люк, написали ще 3 квітня. Чому проблема досі не усунена? Про це далі у відеоматеріалі Наталії Забазнової. Це повний кошмар. Навіть отак от дитинок пройде, може упасти. 20-річна Аліна – молода мати. Разом з 2-місячною дитиною у візкутці її дорогу щодня крокує до парку. Каже, завжди боїться, що не помітить відкритого люку та застрягне колесо візка. Слава Богу, ще ні разу. Дякувати Богові ще жодного разу. Я намагаюся обходити їх взагалі стороною. А Тамара Леонідівна цим шляхом ходить на роботу. Ой, це безобразі страшно. Ой, це безлад страшний. Туди діти можуть впасти, та й ми самі можемо впасти. Нос, як завжди, цюплять ці люки. Кожен поспішає, коли вранці на роботу, то хтось думає про це. Звісно, потрібно, щоб було все закрито. Ще більше обурені пенсіонери. Це безобразі, взагалі не годиться. Я ще така людина, як я, та ще й... Відсутність кришки люку жителі будинків, що поблизу, побачили ще у вівторок. Того ж дня написали заяву до комунального підприємства «Миколаївводоканал». Там пояснюють, кришку потрібно було виготовити. Виписаний був наряд 4-го числа та виготовили. Вчора повинні були накрити, але через аварію на Озерній 11 та відсутності зварки, тому що покласти стальну кришку та просто так її залишити, ну не по-хазяйськи, не раціонально. Її треба прихопити, приварити. Тому сьогодні ми виїжджаємо з вулиці Озерної. Негайно накриємо, у нас є зварка. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Як стало відомо, вже о 17-й годині співробітники «Миколаївводоканалу», як і обіцяли, закрили люк. Спорт. Підбито підсумки обласного етапу всеукраїнського спортивного заходу для дітей та юнацтва «Олімпійське лелечення». Змагання під егідою Національного олімпійського комітету відбулися вже в 10-те. На ювілейний турнір приїхало 19 команд з усієї області. Змагались школярі віком 12-14 років. Кожен учасник сподівався, що саме його команда переможе. Ми хочемо дійти до всеукраїнських змагань та теж там отримати перемогу. Ми розраховуємо посісти перше місце, тому що ми дуже довго тренувалися, посилено тренувалися. Збиралися і у шкільні години, і у позашкільний час. Змагання тривали 2 дні. Довести, що ти справді найкращий, потрібно було у 4 конкурсах. Перший з них – презентація команди. Протягом 3 хвилин учасники показали злагодженість під час виконання різних фізичних вправ. А журі оцінювало зовнішній вигляд команди, організованість виступу та його композицію. Далі була вікторина на знання історії олімпійського спорту. Наступного дня змагались у грі «П'ятнашки» та комбінованій естафеті. За результатами всіх конкурсів третьою стала команда загальноосвітньої школи номер 60. Міста Миколаєва. Друге місце посіли юні спортсмени з Нової Одеси. Так, звісно, це добре місце. І на наступний рік плануємо перше зайняти. Не вистачило, напевно, командного духу.
А представлятимуть Миколаївщину на всеукраїнському етапі змагань вихованці Баштанської загальноосвітньої школи номер 1. Робитимуть це вже втретє. Члени команди неабияк раді перемозі. Восьмикласниця Дар'я виступала за баштанську команду й минулого року. Каже, тоді фінальний етап у Києві їй дуже сподобався. Тож вже мріє, як знову поїде до столиці. Мені дуже сподобався фінал змагань, тому що багато було підготовки і багато команд. Ми дуже багато готувалися, щоб перемогти в презентації. Я думаю, що тут заслуга, звичайно, того хореографа, що він зготував, це треба багато злагодженості. Тепер у переможців попереду посилена підготовка до фінального виступу на всеукраїнському етапі. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній огляд новин вичерпано. Наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини вийде в ефір завтра, 7 квітня о 19 годині. Залишається побажати вам гарних святкових вихідних. На все добре.